В Україні стартувала фінальна частина національного турніру «Ігри нескорених». Наші ветерани вже втретє матимуть змогу поборотися за честь батьківщини у престижних змаганнях. Цього року умови відбору до збірної змінилися, а про них розкаже Ігор Лавинок. І вистріл. Він натягує тетиву і пильно вдивляється у мішень, хоча після тяжкого поранення його зір відновився не повністю. Руслан Сергійчук – ветеран «Азовець». У грудні 14-го автівка з бійцями підірвалася на фугасі. Двоє побратимів загинуло. Руслан вижив та через скалкові поранення втратив зір. Зробили все можливе лікарі, так, щоб бачити. Щоб це. Звичайно, відчуваю, що гірше, і погіршення відчуваю. Але нічого, лікуємося, слідкуємо за цим, тому що розумію, що це важливо. Професійно стрільбою з луку Руслан не займався. Колись брав участь у козацьких розвагах, та цей вид змагань хлопець обрав не випадково. Аби понад усе довести собі та іншим, сила духу міцніша за фізичні можливості. Вибрав саме цей вид спорту, один із них, для того, щоб самому собі просто розуміти і показати, що це не признак того, що можна там відмовлятись від таких видів спорту, да, допустимо, якщо є проблеми з зором. Понад 2 роки тому Ігореві ворожа куля влучила в голову, коли той з поля бою витягував пораненого товариша на вильот. Лікарі боролися за життя, та парубок не тільки вижив, став на ноги та ще й зайнявся спортом. Я брав змагання в таких дисциплінах, як веслування на тренажері на 4 хвилини і на хвилину. І ще додатковий вид спорту – це плавання на спині на 50 метрів. Тісак – людина, який снайпер, якому куля втрапила в голову. Людина, якій майже не давали шансів взагалі на виживання. А зараз він один з фаворитів на поїздку на міжнародні Invictus Games і має всі шанси по показникам виграти їх. Мені здається, найкращий сьогоднішній урок того, що проходить сьогодні тут для країни. Борис, і в тебе обов'язково все буде добре. І для мене особисто це досягнення і... Це круто. Це вже треті національні змагання «Ігри нескорених». Міжнародні відбудуться у 2020 році в Гаазі. Засновник турніру для ветеранів – британський принц Гаррі. Цьогоріч у відборі кандидатів є певні новації. Спортивний результат – не головний критерій. Саме великий критерій – це 40% – це реабілітація. Наскільки участь в поїздках в національну збірну ігор нескорених дозволить цій людині перебороти себе, реабілітуватись фізично і психологічно після травми. Далі це цінності Invictus, спортивна етика, тобто ніхто не хоче ветеранів, які будуть штовхати інших ліктями на забігу, наприклад. І всього 10% – це спортивний результат. До національної збірної потраплять 20 учасників. Відбір триватиме протягом місяця. З кандидатами працюватиме комісія, до якої увійдуть психологи та лікарі. Ігор Левонок, Андрій Роман, подробиці телеканал «Інтер».